Сесія розпочалася з інформації першого заступника міського голови Олексія Недвиги про фінансово-господарську діяльність житлово-комунальних підприємств міста. Такий початок був не випадковим, бо саме діяльність цієї галузі викликала найбільше занепокоєння депутатів. Кредиторська задовженість по управлінню житлово-комунального господарства складає порядка 12 мільйонів. Дебіторська задовженість 6700 з копійками. Но дебиторская, она дохлая, понимаете, там оттуда взять практически нечего. То есть на сегодняшний день долги все свалены в кучи. Все миллионеры, если взять по-большому, по кредиторке, все миллионеры. На сегодняшний день большинство предприятий счета арестованы. То есть завтра, я говорил на прошлой сессии, что там действительно мы сейчас работаем на уровне технического дефолта. Пенсионные, обязательные фонды не выплачиваются. Завтра, послезавтра будут арестованы эти предприятия полностью. То есть с чем мы останемся? Одним із кроків з реформування житлово-комунального господарства став проект рішення про передачу житлового фонду і ліквідацію комунального підприємства ЖЕРУ. На думку керівників міста, цей крок має підстави. Кредиторська задовженість на 1 марта 2 мільйони 30 тисяч. По пенсіонному 1,95 мільйон, по НДС 292 тисячі, задовженість по заробітній платі 33 тисячі, подоходний налог 342 тисячі. Прочая кредиторская задолженность 179,8. Из них 151 тысяча должны КТП. КТП ЖЕРУ Красноярского городского совета объективно не имеет возможности работать прибыльно и балансироваться в связи с массовым созданием на территории микрорайона 3 ОСМД и передачей на их баланс многоквартирных домов. И предлагаю проект решения о передаче жилого фонда и прекращении юридического лица коммунального предприятия жилищно-эксплуатационно-ремонтное управление Красноярского городского совета путем ліквідації. Депутати підтримали це рішення, обговоривши можливі боргові зобов'язання ліквідованого підприємства та соціальний захист його працівників. Актуальним виявилося і регламентування розміру заробітної плати начальників житлово-комунальних підприємств та спеціалістів. Це рішення має відмінити практику нарахування платні більшої, ніж надходжень за надані послуги. Ці рішення мають стати першим кроком у реформуванні житлово-комунального господарства міста. Занепокоєння деяких депутатів викликала приватизація комплексу «Готель Красний Луч». Вони наголошували на збереження профілю підприємства. На це отримали чітку відповідь. Пункт записується, що всі умови, на яких був приобретен даний об'єкт приватизації, вони зберігаються за 6, 7, 8 або 10 собственником. Тобто це незиблеме, яке передається, і нотаріус не має права оформити ніяку зділку, не включив цей пункт в черговий договір купівлі-продажі. Ідучи на зустріч з закладом охорони здоров'я і враховуючи її скрутний фінансовий стан, сесія ухвалила рішення звільнити заклади медицини від оплати 30% коштів, отриманих від оренди комунального майна у рахунок проведення ремонтів. Із метою утримання пам'ятників міста у належному стані, краснолуцькі обранці вирішили прийняти на баланс комунальних підприємств КТП, ДРБУ та Зеленбуду 14 основних пам'ятників міста. Світлана Жевернов, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».